значення мужності, самовідданості і високого професіоналізму учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та на підтримку ініціативи Міністерства праці України і громадських організацій указом Президента України від 10 листопада 2006 року за номером 945 14 грудня встановлено Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вони – ліквідатори. Досвіду та навичок боротьби з радіаційним лихом набули вже там, у Чорнобилі, полишивши натомість на цій землі частку власного здоров'я. Кожен день їхнього життя, 24 години якого минали на службі, був сповненим ризику, героїзму, самопожертви. Не було чітких правил щодо дій за даних обставин у екстремальних та надскладних умовах, тож часто доводилося діяти не за службовими інструкціями, а за велінням власної інтуїції та сумління, сміливості і почуття обов'язку. Чим далі ми відходимо від тривожних днів квітня 1986-го, тим гостріше відчувають люди, обпалені Чорнобилем, масштаби та жах лиха, яке випало на їх долю. І якщо це лихо не прийшло у кожен дім, то заслуга в цьому якраз людей, що втримали його, як уламки радіоактивного графіту в своїх руках, які захистили собою не тільки Україну, але й все людство. Пала з неба додолу потривожена ангелом зірка. Покотилась до обрію, збурила зоряну синь. На душі стало сумно, на устах стало солоно-гірко, бо Чорнобиль трава не полин. Чом же ти, Україно, материнська вербова колиска, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш, і течуть твої сльози, і болять твої роки так близько. Чом не просиш у Бога здоров'я для діток своїх? Ти завжди була з Богом, не нужденна ні хлібом, ні сіллю. Як же ти допустила, щоб схалішили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. Сіра осінь прийде, готуватись до вічності треба. І петля радіації стягує шию твою. Встань, моя Україно, простягни свої руки до неба. Знай, що Бог ще чекає молитву твою. Просимо всечесних отців помолитися за живих та відправити панахиду за померлих від радіаційного смерчу. Час і навіки вічні. Люди наші, яким ми прощаємо, давайте братим, і не веди нас у спокусу, а не витвори нас від Бога. Господи Бог, оселив душі їх, там, де всі праведні, Боже, воюють. Господи Бог, милий, Господи Бог, милий, Сіння дітей спокій, спочинок рабів твоїх, вірних синів і доньок матері України,
що віддали своє життя, час Чорнобильської трагедії і усіх тих, хто від віку положив своє життя на полі битви за волю України, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з беззначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, мені повсякчас і навіки вічні. Смертю і завжди залишився у вічності хвилиною мовчання. Дай у душі доброго вогню, хай воскресає світ животворящий, хай до нащадків озоветься пращур, хай древній рід збере свою рідню. Очисть від скверни, воду нам кров, хай доля нас завчасно не займає. Пошли нам, Боже, згоду і любов, і той вогонь, що в світі нас тримає. Просимо покласти квіти до пам'ятника жертв Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. Завдячуючи тим силовикам Збройних сил, МНСу, які в перші хвилини, в перші дні кинулись ліквідовувати наслідки, ми сьогодні по великому рахунку і живемо. Важко собі представити, що би було, якби от ви, не задумуючись, і багато тисяч інших військовослужбовців, цивільних громадян, в той час задумалися про наслідки, які можуть наступити після облучення і таке інше. Мабуть, тільки завдячуючи отакому самопожертвуванню, завдячуючи тому, що тоді ніхто не задумувався, що буде далі, ми і маємо змогу сьогодні жити. Багато ваших товаришів, побратимів не дожили до цього дня. Ми бачимо, пожинаємо ще до сьогоднішнього дня наслідки тої катастрофи. Бачите, наскільки різко зросла кількість онкозахворювань. Наскільки різко, не дивлячись на те, що в цілому світі тривалість життя збільшується і збільшується, а в нас вона зменшується і зменшується. Багато ваших товаришів не дожили до сьогоднішнього дня. Давайте в першу чергу пом'янемо хвилиною мовчання їх, завдячуючи їм і вам, ми сьогодні маємо змогу жити на землі. Давайте хвилиною мовчання пом'янемо їх.
життя продовжується. Давайте піднімемо келихи за живих, за вас. Низько дозвольте вам вклонитися, подякувати за ту самопожертву, завдячуючи якій ми маємо змогу сьогодні і от пом'янути наших товаришів, маємо змогу і випити чарку, і поспілкуватися. Піднімаю келих за вас, і знову вам всім здоров'я, всього найкращого, удачі. Був на четвертим реактором побудований саркофаг, який сьогодні захищає не тільки нашу територію України, від всю Західну Україну. Дійсно, ті події, які відбулися на Україні, ви бачите, ми завжди якісь терпи, беремо удар на себе. Це техногенна катастрофа, яка відбулася не тільки для України, а це і для Європи. Фактично, ті, хто був в зоні, хто був в перші дні, хто був на слідуючий рік і подальше, фактично знає, що ніхто не ділив українець, не українець, росіянин, не росіянин. Була одна загроза, всі разом працювали. Було якесь бачення цієї проблеми, вирішення, і люди не думали про ті наслідки, які можуть бути. На сьогоднішній день ми бачимо, що інша ситуація, десь обділені, бо тому що держава не має часу десь і надати ті льготи, які можливо, щоб десь і здоров'я поправити, а тому що люди ризикували, не тільки здоров'я ризикували, і життям. За тих за ці роки фактично нема в строю тих людей, які в перші дні кинули згорно цієї техногенної катастрофи і захищали нашу землю. Але я би хотів підняти за келих за присутніх тут, щоб ми десь пощастіше збиралися, тому що маємо ще можливість на своїх ногах стояти і підняти цей келих, то ми живі, ми маємо що згадати, хотіли, щоб і про нас думала держава, бо тому що почуття патріотизму, почуття відповідальності, воно повинно виховувати ці прийдешні покоління, які формуються. Ми бачимо сьогодні загроза і зовнішня, і внутрішня, це на сході України, і ті працівники міліції на сьогоднішній день, фактично, ми вже зробили 6 ротацій, вибули на Східну Україну і воюють, і непогано воюють. Про Тернопільську міліцію відзиви позитивні. Я думаю, що це покоління, яке прийшло нам на зміну, це нормальні хлопці, за ними майбутнє. Ну, я би хотів келихи підняти, шановні, давайте за вас, що ми в такому ж складі зібралися на другий рік. Ми в такому складі зібралися на 26 квітня, вшанували річницю Чорнобильської трагедії. Ну, щоб ця трагедія ніколи не повторилася. І що так років 50? Дай Боже.